пропорційні, відкриті списки регіональні. Але він навіть не був поставлений на голосування, тому що олігархату вигідок або мажоритарка, або закриті виборчі списки. І цей законопроект, на жаль, був провалений. Ми вважаємо, що ключове завдання є реформа для формування середнього класу, спрощена система оподаткування, реєстрації, перерозподіл податкової системи, щоб великий бізнес платив великі податки, які зараз взагалі ніяких не платять. А малий бізнес поки що платив малі податки, щоб відбуватися. Як член комітету з питань національної безпеки і оборони переконаний, що потрібна реформа військової сфери. Втратимо державу, буде уряд в екзилі і парламент в екзилі. І останнє, це, звичайно, зміцнення нашої національної ідентичності. Ми 360 років живемо в неволі. І наше завдання – відбудувати Україну українську. Щодо прем'єр-міністра, то є європейська звична практика. Політична сила, яка посідає перше місце на виборах, пропонує свого прем'єр-міністра. А у вашої політичної сили є претендент? Ми, якщо виграємо вибори, прем'єр-міністр України буде... Ви поки що знаєте. Якщо ви виграєте, ні, якщо ми говоримо вибору вакцини, то буде прем'єр-міністром. Лідер політичної сили, так і європейська практика. Назвіть мені іншу європейську практику, коли на цьому списку не йде майбутній прем'єр-міністр. Дякую. Дякую вам. Меморандум документ. Будь ласка, до слова я запрошую Олексія Гончарука, лідер політичної партії «Сила людей». Вітаю вас, друзі. Знаєте, це приміщення, мабуть, особисте. Це таке співпадіння, бо тут саме проводив з'їзд, на якому висувалися кандидати від політичної партії сьогодні. І я вам скажу, що це була практика, коли, ну, на нашу думку, вперше таке висування відбувалося з закритим голосуванням, бюлетенем. На нашу думку, потрібно починати з себе. Для того, щоб побудувати демократичну державу, її мають будувати демократичні партії. Не дуже хотіли би, щоб такий приклад на наступних виборах наслідували всі політичні партії. Тепер до реформи. Наш основний ресурс – це люди. І основний інвестор цієї країни – це люди. Нам зараз дуже необхідно повернути довіру цих людей до держави. Бо вона дуже довго була нашим ворогом, нашим з вами друзям. Поновлення довіри до нашої держави потрібно з оновленням Конституції. І питання не в тому, щоб поміняти там слова. Питання в тому, щоб поміняти до неї ставлення назва. Поїдьте в районний центр і запитайте, що таке Конституція. Вам розсміються, як правило. Її не поважають. А чому? Тому що вона перестала бути суспільним договором. Нова Конституція має бути проговорена і ухвалена у такий спосіб, щоб у жодної людини не було сумніву, що це Конституція їх держави. Що це щось таке, до чого вони особисто дотичні. З системними проблемами, які ми сьогодні маємо в Україні, потрібно боротися з системними реформами. На нашу думку, пріоритетними є наступні. Перша – децентралізація. Потрібно наблизити владу до людей. Потрібно привчати людей до влади. Люди мають платити гроші, і ці гроші мають залишатися там, де вони отримують послуги. Тобто, бюджетна децентралізація, фінансова, фіскальна децентралізація – це дуже важливо. Вони мають привчатися, розпоряджатися своїми коштами, а це відповідальність. Друга магістральна реформа – це дерегуляція. Досить державі заважати бізнесу працювати. Абсолютно згоден з тезами про те, що потрібно ліквідувати дуже багато контролюючих органів. Світова практика показує, що сьогодні конкуренція є визначальним мірилом ефективності бізнесу. Давайте вчитися конкурувати, друзі. Дерегуляція підніме економіку. Третя магістральна реформа, за яку ми виступаємо, це наведення порядку у структурі власності. Якщо ми подивимося, яка кількість об'єктів власності в Україні немає зрозумілого власника, ми жахнемося. Ми не знаємо, що воно належить державі. Давайте наводити порядок і відкривати про це інформацію. Третє. Це право, це справедливість. Нам потрібна сильна правоохоронна система, чесна правоохоронна система. Тому ця реформа є також дуже важливою. І що я хотів би зазначити? Якщо говорити про гуманітарну сферу, про ті сфери взагалі, де держава виступає розподільником ресурсів. Держава має вибудовувати діалог безпосередньо з людиною. Це основна філософія реформи гуманітарної сфери економіки. Не потрібні посередники у вигляді університетів, підприємств, прибрати.
Державам потрібно адресно спілкуватися з людиною і показувати їй, що конкретно вона заробляє, що конкретно вона має. Скажіть мені, будь ласка, хто з вас може порахувати свою пенсію? Це неможливо, там така формула, що навіть людина з вищою математичною освітою не може її порахувати. Стосунки держави і людини мають бути зрозумілими. Давайте вчитися конкурувати. Весь світ це вже робить. Для того, щоб ми були успішними у світі, ми маємо бути сильнішими. Разом ми сила, друзі. Я вам дуже дякую. З приводу прем'єр-міністра. І в якому скликанні, в парламенті якого скликання ви хочете мати більшість? Ми, я вам скажу, що ми всередині сили людей дуже, дуже жорстка дискусія, хто ж буде прем'єр-міністром. Але на жаль, я не можу вам дати на це питання, тому що немає рішення. А це демократичні процедури. Я не можу оголошувати рішення, якого немає. Давайте звикати до демократії, друзі. Я бачу, що 5 років, щоб визначитися. Ну, подивимося, скільки у нас років є. Ми будемо працювати незалежно від того, чи буде політична сила людей в парламенті. Разом з вами, друзі, що, до речі, і робимо. Меморандум, безумовно, підписуємо. У своїй заяві про підписання меморандуму ми вказали на те, що лучше є багато на чим працювати, це треба визнавати, але це маємо робити разом. Дуже дякую. Дякуємо вам, Олексію. Підписуйте, будь ласка, меморандум. А поки що до слова запрошується Ігор Попов, представник радикальної партії, яка не показала свої декларації і біографії. Технічних причин. Біографії всі кандидати радикальної партії абсолютно доступні в інтернеті. І треба користуватися. Вміти користуватися про те, що ви на сайті канали вашої комісії, партійна сайті підготовлені лінки. Щодо декларації я підтримую є запитання в тому, що в нашому списку немає колишніх депутатів, немає діючих депутатів, і саме тому дуже багато нових людей, які не знайомилися. Вони працюють на одному місці роботи. Там немає ніяких сюрпризів, і тому їм все одно це важко зробити. Зараз вони полягають. Пане Ігоре, сила людей, громадянська позиція, це також нові люди, в яких немає чиновників. Я прошу, ти час вивчити мого. А це коли я час? Я підтримую. На 20 секунд більше. І немає жодних лінків. А на сайті ЦВК, шановні колеги, це ремарка не до партії радикальної партії Ляшка, а ремарка, що на сайті ЦВК ви знайдете три рядочки: партійність, освіта, останнє місце роботи. Це те, що вам пропонують як матеріал для розуміння кандидатів. Далі, будь ласка. Біографія там немає, нічого такого, що треба ховати, яка це буде жалко. Покажіть. Не буде оприлюднені. Коли? Громадянство суспільство. Ми вам додамо 2 хвилини. Якщо давайте пану Ігорі дамо слово. Демократія – це повага до процедур, це повага до регламенту, це повага до своїх політичних опонентів, навіть якщо ви там діляє поле. Ми будемо демократію. А він сказав про декларацію. Декларація показує політикам приклад того, як треба об'єднатися, тому що просить на сайті партійному детально. Пенсійний пакет реформ зробив велику роботу, і головне, що досягнуто, це створено суспільний запит на реформи. Я думаю, це саме головне. Радикальна партія підтримує фактично все те, що є в дорожній карті. Я маю ще передати підписаний меморандум Максиму, який я договорив, що були вільні руки. Він має бути. Але особливо увагу хочу звернути на пару моментів, тому що зараз якраз час це проводити. Треба вивчити ті уроки, ті реформи, які відбулися, і успішні, і неуспішні уроки, щоб нові реформи йшли швидше. І перше, це увага до деталей і про закон. Був прийнятий закон про відновлення довіри до судової системи. Аплодували, думали, що він дуже хороший. Він не спрацював. Це урок, який треба вивчити. Треба дуже детально прописувати всі деталі, мої колеги сьогодні про це говорили. Приймалися антикорупційні закони минулого тижня, до 5 години ранку вносилися правки. І хто залишився в той час, а інколи це були не реформатори, а реакціонери, зняли звідти частину демократичних положень, а потім зранку парламент скопом проголосував за все це в першому, другому читанні цього. І потім треба буде збирати парламент, щоб вносити знову корективи. Вже новий парламент буде правильний. Тому прошу великої уваги
туди деталі, які там прописуються. Прошу сидіти до самого ранку, якщо це треба. На робочих дільницях, якщо до ранку.